Відверто, безкомпромісно, резонансно. Народна артистка України, громадський діяч Руслана Лежишко. В програмі «Бацман». Дивіться просто зараз. Доброго вечора. В ефірі програма «Бацман». Спільний проект інтернет-видання «Гордон» і телеканалу «112 Україна». Руслана, доброго вечора. Доброго вечора, Олеся. І ми перед ефіром сказали з Богом, тому що наша розмова буде більше, ніж відвертою. Я на це сподіваюся, а знаючи тебе вже не один рік, просто в цьому впевнена. Поїхали. Зараз от всі кажуть про найбільший обмін заручниками, який відбувся учора. Але ти та людина, яка вже дуже, дуже давно і дуже глибоко займається якраз цим питанням. Скажи, скільки людей тобі вдалося, ось особисто тобі вдалося витягнути за весь цей час? 42 наших військовослужбовців, і навіть один з них був добровольцем, це був снайпер батальйону «Донбас», що було майже неможливо. Найбільш небезпечна була наша поїздка, і ми навіть не знали, чи ми разом з ним живими виїдемо звідти. Один раз ми потрапили повністю під обстріл, ми потрапили в комендантську годину. Ми настільки з офіцерським корпусом поспішали взяти людей, бо перемовини дуже важкі. То в сепаратистів є настрій, то немає. То вони вже дають, то вони вже не дають. Виїжджаючи, ми навіть не знали, віддадуть. Дійсно, ми їхали просто, а раптом повезе. І виїжджали, ми не мали ніяких гарантій. Які ми могли мати гарантії, перетинаючи наше КПП? Ніяких. Та нам говорили, ну, мабуть, з вами нічого не станеться. А коли я приїхала вперше, мені Захарченко сказав, ну, якщо по тобі хтось дасть кулеметною чергою, каже, ну, ти маєш бути готова до всього. І таки дали, і таки вбили в мене на очах його охоронця. Тобто все це відбулося. Захарченко? Так, все це відбулося, я сиділа за ним, тобто я не знаю, де куля пролетіла, що мені просто повезло. І бачачи все це, ти настільки розумієш, ну, ти розумієш, в мене дух на Майдані загартувався, бачачи, як розстріляли Небесну Сотню, коли я бачила, в принципі, такий героїзм і мужність людей, коли я все це пережила, вже страху не було. Ми їхали на цій хвилі, розуміючи, що якщо не ми, то ніхто. Скажи, ти сказала, що Захарченко сказав, не може дати гарантії, але він хіба не міг сказати своїм людям, щоб вони вас не чіпали? Тим паче з його охоронником. Так, звичайно, вони по-своєму модерували цю ситуацію, тому що вони в тому числі розраховували, що якусь частину ми зможемо забезпечити і полонених їх з нашої сторони. Так. Але ми в перемовинах не були аж настільки вагомі, просто я їхала і, як то кажуть, брала за горло і говорила, просто віддай. Я не можу тобі привезти твоїх людей, просто віддай мені наших людей. Ти казала це Захарченко? Я говорила це особисто Захарченко. І перший мій обмін був без жодної людини. Я просто приїхала і зразу ми забрали 16 чоловік. Ти знаєш, ситуація була трагічною тим і драматичною, що це було одразу після Іловайська. Уяви собі, 26-27 серпня, коли кільце напруження, вже ми розуміємо, що в Іловайську трагедія. Ми розуміємо, що Київ замовчує це. Ми розуміємо, що влада дає свою інтонацію подіям. І ми вже не віримо, ми розуміємо, ми стаємо пікетом біля адміністрації на Банковій. З того боку мені говорять, та це все проплачені люди. Я кажу, хто проплачені? Я проплачена. Я кажу, взагалі думайте, що ви говорите. Починаються якісь там, не знаю, маневри. Я чую, в цей момент мама стоїть із сином прощається. В мене весь цей армагеддон на очах. Ми з мамою стоїмо. Мама моя вже плаче, бо ми вийшли разом з нею. Я кажу, мам, поїхали, запалюємо свічку. Я думаю, що хлопців не стане. І коли вся трагедія Іловайська сталася, а я поїхала, в мене був концерт в Дніпропетровську. Я знала, що тоді офіцерський корпус займається обміном військовополонених. І ми сконтактувалися, і я кажу, я поїду з вами. І я скрила цю інформацію від своєї родини. Більше того, зі мною була моя мама на концерті. Я групу посадила в літак, маму в літак. А сама, кажу, мені треба залишитися. Щось там я їм якусь... А Сашко з тобою? Ні, ніхто не знав. І я сідаю, і ми з офіцерським корпусом їдемо в Донецьк. І ти знаєш, напевно, коли в людині взагалі немає страху, це важко передати, але ти не маєш страху. Ти приїжджаєш так, в мене було два варіанти. Або я приїжджаю і говорю, що мені страшно, бо ви можете мене вбити, або я приїжджаю на свою Україну, на свій Донецьк український, і говорю, віддайте мені, будь ласка, моїх людей. І от, напевно, ця якась впевненість нам дала можливість з ними домовлятися, і в кінцевому варіанті ми перевезли 42 наших військовослужбовців. Серед них був хлопець, якого дружина народила за 2 місяці. Серед них був
чоловік, який одружився і створив свою сім'ю завдяки моїй перемозі на Євробаченні. Тобто я зустріла хлопців, з якими в мене якась доля була навіть пов'язана. Це містика. Ти була в окупованому Донецьку скільки? 5 разів? 5 разів. Що ти там побачила? Ну, що я побачила? Є таке слово з фільму «Собаче серце» – розруха. Це розруха у всьому. Це зруйнований регіон. Зруйнований по всьому. Знаєш, коли вони виправдовують ситуацію по-своєму, ну, вони це її так трактують. І там по-їхньому ситуація виглядає так, як вона виглядає. На той момент, коли я ще приїжджала, я думаю, що перемовини були можливі. І я дуже шкодую, що я не підійшла до президента, не взяла його так за горло і не сказала, робіть, що хочете, але ви можете вплинути на ситуацію. А водночас я приїхала з першої поїздки, пішла одразу в адміністрацію президента. Ти знаєш, я відкривала двері, навіть не зважаючи на охорону. Причому охорони, розуміючи мій погляд, навіть не питалася нічого. Я зайшла, сіла і розказала все, що я бачила. Я кажу, давайте сюди карту, дайте мені ручку, я вам намалюю, я вам розкажу то, чого ви точно не знаєте. Вони сидять, пам'ятаю, Ложкін сидить, в такі очі. Вони не вірять, вони не розуміють. Думають, якісь казки Руслана розповідає. Я кажу, які казки? Я звітам тільки що. Ти знаєш, я ніколи тобі не зможу зараз пояснити. Безпечність, самовпевненість, якась трусливість, чи що ними керувало. Все можна було після Іловайська повернути по-інакшому. І ти знаєш, ми стільки би людей зберегли, стільки хлопців не пішло би на небо. Мені здається, що ми ще дуже довго будемо відповідати за цю ситуацію. Ми всі разом. Які у тебе зараз стосунки з Захарченко? Ніяких. Які в мене можуть бути з ним стосунки? У мене не може бути з ним стосунків. Це людина, яка... Яке він враження на тебе справив? Слухай, ну, як я не люблю це слово, але це ворог. І я не люблю вживати це слово, бо навіть в нашому гімні згинуть наші вороженьки. Ми навіть не хочемо агресивно в гімні говорити про нашого ворога, але по факту це ворог. І поки що він ним залишається. Що він тобі казав? Ти знаєш, сказати, що я так зараз пам'ятаю ті всі наші розмови, доводилося дуже багато сперечатися і дуже багато пояснювати, чому вони мають мені віддати людей. Ти уяви собі, я приїжджаю, і вони говорять, ти забереш сьогодні тільки 15, я 19. Ні, тільки 15, я 17. Чому вони дотискаю. Тобі віддавали і уяви взагалі? Собі, уяви собі, ми приїжджаємо, не знаю, за версією їх, вони мали якийсь особливий респект до мене за мою мужність, за мою ще перемогу на Євробаченні, за те, що я от така вся правдива. І, ну, якісь такі їхні обґрунтування. Ну, напевно, нам важко слухати ці всі промови, тому що ці люди вбили близьких нам людей. Тому давай цю тему не чіпати, вона дуже болісна. Але я пам'ятаю цей епізод, коли ми приїжджаємо на базу, де наших хлопців утримують, і виходять наших 30 легінів. І ти уяви собі, в цей момент, замість того, і мені треба з 30 вибрати лише 15. Ти сама мала це? Я мала сама це зробити. І я пам'ятаю, як наші хлопці підштовхували, забери в нього двоє дітей, забери цього, він наймолодший, забери, бо цей вже хворий. Ну ти знаєш, це, в мене в цей момент, фільмах. Та, я пережила таке, ти не можеш собі уявити. Одна ситуація була, вона мене взагалі просто, напевно, на все життя якось травмувала. Я привезла одного хлопця, і його ми завжди привозили до Дніпропетровської адміністрації. І родина зустрічає, мати, чи сестра, чи дружина виходить перший, і мати від щастя кричить «Синку!» і падає, радіє, ну просто вже видно, що це такі сльози радості, і він говорить, що брата вбили. І вона на очах починає кричати від болю так. Цей контраст, що один вижив, а іншого немає. Знаєте, цю біль, напевно, треба побачити отак, щоб розуміти, що взагалі сталося. І нам не просто фільм «Кіборги» треба дивитися. Нам не просто дивитися, треба репортажі чи якісь матеріали. Нам треба брати отак владу і говорити, хлопці, ану відповідайте, що було на Майдані? Державний злочин. Хто за це буде відповідати? Я не можу жити в державі, в якій немає покарання за державні злочини. Ну, давайте називати речі своїми іменами. Державний злочин.
все, що сталося проти мирного протесту, Майдан – мирний протест був від початку до кінця, аж до моменту, коли вбили мирних, неозброєних людей. Ми зараз про це поговоримо. Не відповіли за це, не відповіли за Іловайськ, за Дебальцеве. Хлопці, ми рано чи пізно візьмемо вас за горло. Ви не будете владою, доки ви не почнете відповідати за державні злочини. Досить покривати попередників. І це, ну, так не пройде однозначно. Скажи, будь ласка, а ось як ти після цих зустрічей рахуєш? Захарченко, він маріонетка Путіна чи ні? Однозначно. Може, вони на початку і... Прости за таке слово, може, я так буду говорити, якось так не дуже... Десь вони спочатку і бавилися в якусь самостійність, але вони одразу, вони отримали зброю від Росії. Там була російська зброя, там були російські всі бойові одиниці. Я це бачила, я свідок цього. Я точно знаю, що, ну як, приїхала російська зброя просто так, це ж ілюзія. Звичайно, вони підписались на це, вони одразу стали заручниками, їм гаплик. А що за очі, поза очі, каже Захарченко про Путіна і про Порошенка? Я пригадую, ну що вони по Путіну нічого не будуть говорити, ясно, що навіть за лаштунками, навіть по секрету, навіть ні за яких обставин. Буха слухають. Та, там 100%, там такий страх, що навіть не можна собі уявити. За нашу владу вони просто говорили, ну коли от дійсно будуть принципи Майдану, коли будуть дійсно от все... По-чесному, а ці ж крадуть. І він мені дорікає, а я йому щось пробую відпарувати, сказати, знаєш, нема чого аналізувати, ти за себе подбай краще, в тебе проблем вистачає, ми зі своїми самі розберемось. Ну, на жаль, і я би хотіла сказати це в ефірі, незважаючи на святковий настрій напередодні Нового року, на жаль, це дорікання не тільки з окупованого Донбасу, і не тільки від сепаратистів, але й від цивілізованої Європи, від європейських політиків, від американських політиків, від людей, які дивляться на Україну сьогодні і кажуть, ну такою ціною ви вже зберігаєте свою країну, такою неймовірною силою духу людей, і щоб влада не подбала за це, за елементарні реформи, за елементарну перспективу і кидала кістки подачки в вигляді безвізу, це не те. Чому досі не названі вбивці Небесної Сотні? Ти знаєш? Перше, що я бачила на Майдані, це те, що артефакти зачищали зразу. Тобто машина державна, напевно, так в нас збудована, що якщо держава створює злочини, а вона вже має схеми напрацьовані, тобто група зачистки працює моментально. Я знаю точно, навіть мені і говорили СБУ, що ламали сервери, перерізали, палили харддиски, знищували документацію миттєво. Це ти маєш на увазі ще влади Януковича? Кінці в воду, на стику. Коли Наливайченко і Аваков поїхав доганяти, треба провожати Януковича, я не знаю, люди, як правильно говорити. Давайте стібатися поки що, бо коли правда вилізе, я боюсь, нам всім погано стане дуже. Іноді, знаєш, є така правда, яку може і не хочеться знати. От коли оцей стик відбувався, на цьому стику починалася вся зачистка. Я пригадую, що ми навіть самі по Майдану ходили і збирали мені на сцену, складали артефакти. І частина в мене зберігається навіть в окремому місці, де я знаю, що прийде час і мені доведеться ці факти показати. Але я точно знаю, навіть люди підходили до сцени і говорили, Руслана, там зачищається все. Міліція не зможе потім нічого довести. Там кулі, все прибирається. Це перший етап. Другий етап, коли я двічі ходила в Генеральну прокуратуру, наприклад, розмова з слідчими. Молоді сидять, ну я розумію, добре, з одного боку молоді, прогресивні, інноваційні, може до чогось докопаються. З другого боку розумію, що досвіду нуль. Ну, як є, так є. І вони мене опитують по одному епізоду. Я кажу, ви мене по Майдану можете? Скільки я 90 днів стояла там? 90 епізодів відкриваєте, тому що в кожну ніч щось відбувалося. А ви знаєте, в нас немає достатньо фотографій, в нас немає достатньо відео, ми не можемо ідентифікувати. Кажу, вам організувати? Кажу, ви знаєте, наші айтішники в Америці зразу побачили, що зникає відео, вони це все повикачували, у нас близько 10 тисяч файлів відео, які можуть вже зразу у вас бути зараз на сервері. Для них це було відкриття. Слухай, та волонтери, активісти, Євромайдан-сос Леся Матвійчук, там вони пашуть більше, ніж наша державна установа. І тут я можу сказати, Юра, я маю на увазі Луценка. Вибач, я тебе не доганяю. Ну, чесно, я тебе знала на Майдані іншою людиною. Ну,
Або наберися мужності вже і щось зроби, або тоді просто наступний раз не виходь на Майдан. І це не тільки Юри стосується, і всіх. Всі вони в цій системі зараз. Всі вони мають відповіді від президента до, не знаю, ну, кожного. Вони, ті, хто причетний до інформації, вони приблизно все знають. Зараз, от уже аналізуючи, зараз, сьогодні, якісь дивні речі на Майдані були? От ти згадуєш для тебе? Ну, дуже багато працювало агентури. Я пригадую, на сцені постійно якісь до мене голоси. З тим не працюй, з тим не говори, той тобі ворог, то. Я обертаюся, а вже нікого немає. Якась містика, якісь духи, якісь злі. І оце постійне нашептування, наговорювання. Той ФСБшник, той ЦРУшник, той такий, той сякий. Повертаюся, знову нікого нема. Думаю, якась лажа, ну реально. Хотілося перехреститися. Роздавали. Залякували так люди, що ви собі не вляєте. Міфи сіялися з такою швидкістю, що не встигав просто проаналізувати. А подивися, а от клички йдуть, вони точно п'яні. Підходить Володя, Віталік, тверезі, як ніколи. Я кажу, що за... А вони доходили до мене десь на метрів 10 вже, хтось мені щось... І от ці от голоси, ці духи, я не можу тобі просто пояснити, де вони бралися. Це було, напевно, одне з найбільших таких втручань в те, щоб Майдан зсередини якось розвалювати. Тому що Майдан настільки люди міцнішали, і це така була сила від Бога, що всі схеми розвалити його і ззовні, і зсередини не спрацьовували. Запускали різні віруси, в тому числі і отруювали там і воду, і все. Ми все це знали. А отруювали? В один момент всі захворіли на Майдані. Ну, уяви собі. Раз, і за ніч до ранку всі хворі. Ну, щось там ходилося, бризгалося, звідки ми знаємо зараз. Ти знаєш, коли ти правий, коли правда на твоєму боці, коли в тебе любов в серці, тобі Бог дасть сили, ти переможеш. Найстрашніший, це про Майдан. Найстрашніший момент Майдану, який був? Ось, звичайно, похорони вже людей. Коли несли труни, люди, ці оплески і ці постійно і співи, і оплески, і сльози, і співи, і сцена, і підносять людей труне, і я бачу ці невинні обличчя цих молодих хлопців, а серед них був мій великий друг Устим Голоднюк, хлопчик в блакитній касці. У мене взагалі особиста історія з його сім'єю, з його батьком. Ми раніше були знайомі, і ми весь Майдан з ним простояли. Він від побиття студентів протримався, чай мені підносив завжди. Такий гарний хлопець був, такий добрий, такий щирий. Каже, ти сама стоїш, так холодно тобі, давай тобі чаю зроблю. І на ранок його немає. Ти розумієш, як мене колотило? І люди таку трагедію щиру пережили. Гіршого моменту, напевно, на Майдані не було, повір. Це не було. Я ходила 2 дні, я не розуміла взагалі, як мене звати, ні де я, ні що зі мною. Це було найскладніше. Я хочу зіслатися на соцмережі, тому що тоді я пам'ятаю, що писали твої хейтери, що ти там стоїш, тому що тобі платить чи Ігор Коломойський, чи якийсь інший олігарх. Говорили, розкажи, хто платив? За Льовочкіна говорили. Ні, за Коломойського перший раз чую. Да? Я чула, що Льовочкін. Значить, дивіться, ні Фірташ, ні Льовочкін. Давайте всіх переходити. Ні Коломойський, ні Пінчук. Кого ми ще знаємо? Давай. Ні Ахметов, тим більше. Ні Юля. Ні. А що так? Чого не прийшли? Я не знаю. Міфи сіялися абсолютно про всіх. Пояснити мою присутність на Майдані могли тільки люди, які були на Майдані. Вони бачили, вони розуміли. Вони чули слова, які я говорила. Ну все, це ми жили разом, це було очевидно. Знаєш, коли ти дивишся на людину, і ти розумієш, я їй вірю, я тому вірю, або не вірю, все, ну, така от схема. Тому ці міфи, ну, смішні вони ж відвалилися зразу, вони навіть не прижилися. Це ні політичного проєкту в мене немає, політику я не пішла, спроб немає, заявок немає, амбіцій немає, я в політику не йду і не піду. Я тобі сказала перед ефіром, це настільки брудна для мене справа, я маю силу зі сцени змінювати країну і давати нам енергію. Політиці. Ну, якщо я туди зайду, не дай Боже, води, то я підірву все, що там є просто зсередини. Води тобі принести? Так, з задоволенням. Ми попросимо зараз.
Я хочу тебе процитувати. В інтерв'ю виданню «Гордон» ти сказала: «Цього разу наша влада провокує людей не на глухе розчарування, а на те, що люди піднімуть їх на вила й граблі і винесуть із Верховної Ради і адміністрації президента разом із Кабміном. Можливо, навіть гімн наприкінці заспіваємо, коли будемо виносити. Вони електризують цим весь народ до самісіньких глибин. І цю наелектризованість я відчуваю кожною клітиною. Не знаю, що буде далі, але розумію, що вони провокують усіх до нового вибуху. Вони намагаються провернути те, що не вдалося Януковичу. Заарканити вільний народ, доки він не встиг розправити плечі. Приклад північного пуйла не дає їм спокою». Ти зараз теж так думаєш? Зараз ситуація погіршилася. Але дивіться, на відміну від Саакашвілі, я по-інакшому до цього ставлюся. Якщо Міша отак це подає, ну, ми ще про це поговоримо, правильно? То я, коли критикую владу, я розумію, що за цією критикою завжди треба давати конструктив. Більше того, я не критикую заради того, щоб розхитувати ситуацію чи давати критику на користь там якимось своїм там політичним меседжем. Я констатую факт, який ми, кожен з нас відчуває. Ми не побачили фундаментальних змін. Фундаментальні зміни – це те, що ми називаємо податки, пенсія, судова система. Ми маємо побачити відтворене базове, основне життя. З бази треба починати. І якщо ці фундаментальні реформи, так само як майбутні вибори, ой, як мені цікаво, по якій схемі вони підуть. Чи це знову буде вибори а-ля Льовочкін-Фірташ, як вони завжди це люблять, чи це там, не знаю, яким же боком буде Коломойський з Ахметовим, чи це буде вже, хоча б трошки будуть враховувати нас, ну, хоча б якось так по приколу, там, чи раді приліччя. Тому що є одна фраза відомого політика: якби від нас з вами щось залежало, нам би просто не давали голосувати. Тому поки нам дають голосувати, люди, знаєте, що від нас просто нічого не залежить, вони все рівно собі там змоделюють, що їм треба. І дійсно, зділки і ці всі змови відбуваються на горі. І це правда. Нам просто подають вже весь цей цирк, спектакль, соціологію, бла-бла-бла, і ніби ми вибрали цих. Ми навіть не знаємо насправді, кого ми вибираємо. Але відповідаючи на твоє запитання про напругу, цього року хлопець дуже авторитетний, який пройшов Майдан. Він був під час побиття студентів, він пішов в АТО, повернувся з АТО. Зараз це один з напевно мужніших солдатів України. І ми були з ним на одній з програм разом, і він сказав, що пружина від того, що не здійснилося правосуддя, стискається. Напруга від того, що справедливості немає. Ти відчуваєш це. Як би вони не ховали це, щоб вони нам там не парили в новинах різних, як би не втирали там, не розказували байки. Пружина то від несправедливості дійсно зростає. Люди захочуть цю справедливість реалізувати. Добре, ось ти кажеш про право вил так званих. Але де гарантія, що ті, хто прийдуть з вилами, вони краще будуть за цих, хто прийшов теж через Майдан? Як цих людей знайти? Ти знаєш, в Україні зараз дві є думки, я так думаю. Це моє дослідження, я хочу дуже помилитися. Я не знаю, який відсоток за вили і граблі. Ми ж розуміємо, що таке вили і граблі. Це коли в людей вривається терпець, і вони просто радикально захочуть змінити ситуацію. До речі, Путін якраз підготувався до цього етапу і назве це нарешті хунтою, так як він і мріяв. Тому ми не маємо права так вчинити, пояснюю чому. Тому що тоді це може спровокувати Україну ззовні, і тоді ми точно не зможемо мати підтримки. Тому як наші хлопці не розмахують м'язами, треба розуміти, що все в країні має відбутися керовано і цивілізаційним шляхом. Будь-які революції мають мати цивілізаційний шлях. Тому я більше за те, що ми будемо формувати і гуртувати абсолютно нову якусь силу, конструктивну, правильну силу. Я не маю на увазі зараз молодих політиків, я не відчуваю від них зараз тої риторики, яка мені потрібна, і того контенту, який мені потрібен. Ні політичні проекти, ні партії, ні все, що ти мене там запитаєш далі, там про всіх інших кандидатів. Бери сама і роби. Ні. Бери, роби. Мова зараз не про лідерство навіть. І це помилка Саакашвілі. Я вважаю, Міша, ти не ображайся, правда, ми з тобою багато в цьому житті пройшли, але питання лідерства в Україні вже не спрацює. І питання використання механіки Майдану теж не спрацює, бо це народне явище, його не можна очолити. Міша не врахував все-таки того, що Майдан не можна очолити, він або існує. Але можна скористатися його плодами, що не можна, Майдан відкидає завжди це і відкидав. Могли політики вийти, зробити вигляд навічі, що вони круті, показати м'язи там, ого-го, але люди
буде все рівно. А хто при владі? Скажи, хто скористався? Добре, про Саакашвілі. Розумієш, про що я кажу, так? Про Саакашвілі. Переходимо все-таки до вил і граблі. Так, ти з ним починала цей антикорупційний рух і відкривала. А чому зараз ти не поруч з ним стоїш? Ми недовго з ним пройшли тоді той шлях. Не те, щоб я не відчула до кінця всього, що мені було потрібно. Мішу я знаю з 2004 року. Вибачте, що я його так називаю, Міша, бо це дозволяє моє з ним спілкування навіть в ефірі, навіть публічно так його називати. Ми багато говорили про країну. Я бачила багато щирих переживань від нього. Я маю бути зараз об'єктивна. І до певної міри я вірила його харизмі, тому що він харизматично дійсно так іноді бере, що ти розумієш, що ти йому просто віриш. Ну, але зараз, в цей момент, не пропонуючи нічого, а спихуючи на те, що це люди, які от просто зараз страйкують, та не можна чіпати ситуацію, поки ти не прийдеш і не скажеш, треба робити тоді-то, з тими-то, і я вже це можу, і я вже це починаю робити, просто підтримайте мене. Треба конструктивну механіку. Не можна просто говорити імпічмент. Треба зразу запропонувати щось. А якщо ми нічого не пропонуємо, а просто давайте, це так, знаєш, як в'язатися в драку, а там як буде. Я Міші це в очі говорила. І якщо ми все ж таки хочемо конструктиву, то я звертаюся і до нього, і до всіх інших сил. Давайте все-таки знаходити методи ефективні, дієві і цивілізаційні, так, щоб світ нас підтримав, помагав і люди йшли за нами. Ще про одного лідера, про твого колегу Святослава Вакарчука. Хоч він зараз і заявив, що він не збирається йти в президенти. І тим спалився. Але народ продовжує вірити, що таки збирається, і соціологи продовжують його включати у президентські рейтинги, де він сходу друге-третє місце нормально вже посідає. Ти б за нього проголосувала, як за президента? Славко – хороша кандидатура. З огляду на те, що ми його всі знаємо як правдивого українця. Правдивішого не буває. Славко, респект тобі. Я знаю, що ти обов'язково подивишся це інтерв'ю і будеш знати публічно, що я тобі це сказала, ці слова. Я знаю його батька прекрасно. І це надзвичайно інтелігентна родина, яка привнесла в Україну, в розвиток, в науку, в освіту, в культуру багато найцінніших речей. Чи вистачить Славкові характеру змінити те, що ми зараз маємо? Бо його надмірна зараз така інтелігентність і така, знаєш, делікатність до процесу. Він хороший тоді, коли вже все сталося, група зачистки все зробила, всі покарані сидять по тюрмах, і виходить Славко на білому коні і говорить, а тепер йдемо вже точно в Європу. Якщо він не засучив рукава, отак от не покаже м'язи, отак от, буквально. Такої ж ці м'язи. Ти є група зачистки Славка. Ти розумієш, як це кажуть, не наші, це м'язи. Ти розумієш, я ж ліхтарик. А м'язи є наші. Я ж ліхтарик. Хоч і стібалися наді мною, але я ліхтарик. Я завжди буду за ці методи, пробач. Я за світло, за молитви, за прості світлі речі. Я думаю, що добро повинно бути з кулаками. Славко, ні. Славко має перейти від теорії до практичних речей. В нього цей шлях попереду, якщо він дійсно піде в політику і дійсно буде претендувати на президентство. Тому що теорія, університети і навчання – це крутий базис. Це однозначно, з цього треба починати. Державотворення має базуватися на чомусь, на знаннях. І не на радянській школі, а на сучасній світовій школі. Якщо він цей базис закладає, йому однозначно респект. Ти би пішла до нього в команду? Ні, хай йде, мені більше концертів буде. Я буду замість нього збирати стадіон. Люди, я мрію повернутися на сцену. Ви знаєте, я просто вмираю, я роблю музику. А ти що, з неї пішла? Вибач. А як ти думаєш, після Майдану воно не гукнулося? Не гукнулося відсутність нових альбомів, відсутність нових пісень, відсутність концертів. Якщо артист випадає з активного графіка, йому треба туди прийти і прийти вже через багато контенту, через багато екшенів, через багато перформансів. Моя поява на Євробаченні – це лише
просто, як знаєш, я тут, я з вами, я співаю, дивіться, от моя форма, я активна, я можу зламати сцену вже одним поглядом. Все. От, це все, що я встигла зробити, тому що організація Євробачення на нас з Павлом Грицаком впала так, що хіба, я не знаю, це чудо сталося. Казали, що ти і твій чоловік, продюсер Сашко Ксенофонтов, вони, що ви лобіювали Грицака на пост продюсера Євробачення, що там кошти якісь відмивалися. Про відмивання коштів – це повне лайно. Вибачте, що я так різко відповідаю вам, тому що я знаю цих людей, які провокували цю всю інформацію довкола Євробачення. Знаєте, Євробачення відбулося відмінно. Одне з найдешевших Євробачень за історію його проведення. Європа задоволена, весь піар в Європі позитивний. Не сталося жодного такого критичного по організації прецеденту. Безпека була дотримана, всі терміни були дотримані, все було вчасно здано. Якими зусиллями, ми вже не питаємо. Грицак був єдиний антикризовий менеджер, якого я рекомендувала на робочій групі. Дійсно, у присутності всіх і голови оргкомітету, прем'єра Володимира Гройсмана. Я відповідаю за свої слова. Це єдиний був антикризовий менеджер, який міг на той момент, кінець грудня, Україна, і це черговий раз в мене було дежавю, Україна, ви не в стані провести Євробачення. Думаю, ну що ж таке, 2005 році я Ющенку, щоб вуха не повідривала. Тепер, да, тепер знову мені треба і знову то саме. І я розумію, що така моя доля, менше з тим. І я просто пояснюю, люди, ми в 2005 році провели Євробачення, ми прекрасно знаємо динаміку, ми бачимо, що вже ми прогавили весь час. Ми можемо просто в такий відповідальний момент просто втратити шанс показати себе світу, а нам це потрібно, бо нам потрібна підтримка світу. І ще не раз буде потрібна підтримка. Ми з таким щастям виграли Євробачення, і Джамалі респект величезний, я її підтримувала і на нас в відборі. І коли вона виступала в Стокгольмі, і не використати цю можливість, і якось облажатися в такий момент відповідальний, коли російська пропаганда нас мочить зранку до вечора. Зранку до вечора вони з кожної дрібниці, я що не скажу, Кремль роздуває по всьому світі. Руслана роздуває. З контексту вирвали, слова перекрутили. Нормально. Взагалі не про то. Ну, думаю, ладно, рано чи пізно справедливість все рівно візьме верх. Менше з тим, ми рятували ситуацію. Ми не просто провели Євробачення. І Грицак просто рятував ситуацію. І, чесно тобі скажу, фахівці точно оцінять і точно зрозуміють це. А прості люди просто отримали шоу європейського рівня і зрозуміли, що навіть в такий кризовий момент, коли в країні війна, коли в країні гинуть люди, ми в стані були подати Європі себе як світла, цивілізаційна країна, яка в стані приймати Європу. І немає тут ніяких людей, які там що бігають, як фашисти, їдять дітей на Майдані. Тобто це важливо було показати, і Європа поїхала з цим враженням і сказала, Україна – прекрасна країна. Ти зараз на корпоративах виступаєш? Є, але за кордоном частіше. В Україні зараз менше. Ну, скільки в Україні вже? 13 років, дикі танці. Ну, скільки можна? А нову програму ми ще не встигли створити, тому в Україні по співвідношенню з світом і Україною, в мене в світі більше концертів. Останній концерт був в Румунії. Цього року було дуже багато закордонних концертів. Ми були в Чехії, були на Мальті. В нас постійно йдуть запрошення. В Таліні я була, в Лондоні я була з концертом. Частково в рамках Євробачення, частково це просто якісь величезні фестивалі. В Україні та в нас були, звичайно, ну як, корпоративи – це просто компанії, які мають за честь запросити такий екзотичний, сучасний проект, і їм ну, цікаво провести час саме з українською драйвовою екзотикою. А скільки коштує корпоратив, щоб запросити Руслану? По-різному. Руслана раніше була дорога, коли вона була в топі. Коли Руслана після Майдану трошки перегруповується, збирає сили і готує новий альбом. Звичайно, здавалося б, навпаки, мало бути після Майдану. Ні, ну тут же ж закони ринку трошки інакші. Як тільки в мене зараз з'являться в наступному році нові сингли, то зразу воно піднімається. Ну, зараз можеш ціну назвати, скільки коштує? Ну, виберіть вилку, що в середньому, так чи інакше, гонорари в Україні, вони для топових десь там в районі 20 євро, 20 тисяч євро, умовних одиниць, там, скажімо. І для таких, що вже там сповзають іноді, так, чи починають, я не знаю, чи тільки стартують, чи там
перепочивають, не знаю, правильно сказати. Там є 3, 5, 7 умовних тисяч, умовних одиниць. От, ну, рахуйте, я на гривні ніколи не перевожу. Ти, напевно, що знайома з усіма українськими олігархами. Ось скажи, будь ласка, ти бувала в таких... Ні, не зі всіма. Льовочкіна не бачила в очі, Фірташа не бачила в очі. Є ще перспектива. З Ахметовим тільки бачила в парламенті його. Ну, Коломойського бачила, та один раз. Один раз Ахметова, один раз Коломойського. Пінчука багато разів бачила, Пінчук підтримав. А хтось з них є твоїм прихильником? Ну, я більше всього з Пінчуком працювала. І я мушу йому подякувати публічно за те, що свій час він з Оленою Франчук підтримали мою поїздку на Євробаченні, частково її фінансували. І взагалі це було, ну, з їхнього боку, це було дуже щиро. Я завжди це буду говорити. Зараз світом котиться хвиля таких жіночих зізнань про випадки насильства щодо них. Зірки розповідають, і тим вони заохочують інших жінок теж не мовчати, простих жінок. А тобі добре, тому що поруч з тобою завжди, уже 22 роки, так, Сашко, твій і продюсер, і чоловік, і кохана людина просто. Але на корпоративах, коли запрошують співачку, зірку, запрошують на корпоратив, а закінчується все, часто буває, що негарно і насильством. Якщо не з тобою, то з кимось з українських артисток. Ти знаєш такі випадки? І зі мною були такі випадки. І, ну, мається на увазі, що ми розуміли, що починається екстрим, людина перестає, ну, губить адекватність. І що робили? І я чула, за Нілорак були такі випадки. Це те, що я, от ми між собою так говорили, ще в свій час, ще до революції, коли я з нею спілкувалася. Ти знаєш, ти сказала зараз про Сашка, але Саша ніколи майже не їздить зі мною по концертах. І ситуації, які виникали екстремальні, якраз в цей момент його і не було поруч. Я не знаю, на якого Господа Бога він покладався, але в мене ніколи не було ні особистого охоронця. І в більшості Саша не був зі мною. І ця безпечність, може, його з одного боку, за що я так трошки на нього маю, м'яко кажучи, свій зуб. Але з другого боку... що ефір зараз дивиться і зробить висновки. Та з другого боку, я тобі хочу сказати, якщо дівчина не дає приводів, в неї, в принципі, проблем не виникає. Незважаючи на наші дуже відверто сексуальні костюми, ну, завжди всі сміялися, що на Руслані труси і буси, тобто на нас майже не було тих костюмів, там трошки прикрилися, нам хотілося показати. Ну, а що було, розкажи, от конкретно. В інших країнах, не хочу зараз, щоб це було потім якимось там, знаєш, політично-дипломатичним скандалом. В інших країнах були моменти, де темперамент, гаряча кров, там дуже ви гарні всі дівчата, давайте разом з балетом всі до нас там на автопаті, на перше, да. Ну, баня, до бані не доходило. І ти завжди відчуваєш, що щось не те. І починаєш просто акуратно і даєш зрозуміти, що... Ну, не намагалися охороною, силою затягнути? Уходим. Ну, до таких... Коли там вікна стрибали, я знаю, до таких мордобоїв не дійшло. Один раз тільки до нашої дівчини з балету дійсно вже жорстко так почали чіплятися. І охорона швидко спрацювала, і відсіч дала, і для неї це була величезна травма. Ну, це було на рівні, знаєш, як, ну, як взагалі посміли. Є люди, які взагалі подобається такий спосіб життя, то вони ніколи не зізнаються, їм прекрасно. А для людей, для яких це є принциповим... Та ні, вони просто свої гонорари ще піднімуть, і нормально. А скажи, ось ти зараз про таку небезпеку... Я скажу тобі, один раз мені довелося заїхати чоловіку. І по тому місцю, по якому ти подумала. Таке було один тобто, раз. Тобто заняття спортом допомогло? Допомогло, так. Да. І я не розгубилася, мені довелося все таки. А яка реакція була? Ну, протрезвів. Зрозумів, хто перед ним. Скажи, от з приводу небезпеки. Ти казала, що коли поїхала перший раз за заручниками, ти взагалі не сказала ні матері, ні чоловіку. А коли вони дізналися взагалі, що ти зробила? От що тобі Сашко сказав? Що тобі мама сказала? Ну, в мами був дуже сумбурний текст, вона сварилася, і вона не знала, як емоції приборкати, вона просто сварилася, і я її не могла зупинити. Скільки днів тебе не було? Два дні мене не було. На два дні я вимкнула телефон, мене просто навіть не було. Так, а вони тебе не шукали? І коли, да, ну, я думаю, Саша вже здогадався, а коли я повернулася, ну, в принципі,
Не знаю, сім'я підтримала. Зрештою, сім'я підтримала. Ясно, що вони хвилювалися за мене, але вони підтримали. Вони сказали, що це... Ну, а як ще можна інакше? Якщо від тебе хоч колись, хоч на грам щось від тебе залежить. Ну, ти знаєш, я просто бачила перед тим же, що я бачила інші ситуації, коли Славко Пілунський потрапив в полон в Криму, ще не окупований Крим. А це один з моїх найближчих друзів, режисер, відомий український оператор. Коли вони проходили ці всі тортури, коли і Ігор Луценко потрапив на Майдані ще, коли його побитим привезли, я його не впізнала просто. Коли проходиш такі ситуації, ти розумієш, що життя кожної людини на вагу золота. І коли в Україні саме такий буде підхід до кожного українця, де би ми по світу не були, скільки б нас не було, а в мене цього року, я тобі розповідала, в мене взагалі революція трошки в голові. Наша країна – це не країна, от територія, і от скільки там українців всередині, стільки України. Україна всюди, навіть в окупованому Донбасі залишилися українці, це Україна. В окупованому Криму мені надсилають люди, вони моляться українською, вони роблять українське богослужіння, мені пересилають архієпископи, присилають ці служби, вони моляться, значить, це Україна. Виїхали люди до Канади, до Америки, до Франції чи до Польщі, це все українці, це все Україна. 60 мільйонів, Україна там, де ти. Це є меседж, кожен українець, який визнає себе українцем, це є все Україна. А ти тему таку зараз заторкнула, так, про імміграцію. Ось за роки незалежності експерти кажуть, що приблизно 10 мільйонів ми втратили людей, які виїхали. Чи то назавжди, чи то на заробітки. Багато хто на Захід, а багато хто, до речі, досі продовжують їздити до Росії. І ось твоя рідна Західна Україна, так, там багато дуже сімей, вони продовжують зараз їздити туди. А ти знаєш когось з таких сімей? Ось як вони самі собі це пояснюють і чому вони продовжують навіть сьогодні їздити? Чому це відбувається в нашій країні? Не пояснюють. Люди мають за мету прогодувати дітей, і якщо в нього виник цей заробіток, людина їде. Засуджувати це важко, але і підтримати це неможливо. Я так тобі скажу. Це не є дипломатична відповідь. Я просто розумію, що людям треба їсти і витягувати дітей, але з другого боку напрягтися і пошукати заробіток в іншій країні, мабуть, було би правильно. Їхати в Росію, мені здається, неправильно ні за яких обставин. І пробачте, люди, кому зараз це буде неприємно чути, я не їду в Росію і не поїду в Росію, тому що це країна, яка зацікавлена зруйнувати мій рідний дім. Підтримувати чи брати гроші від такої країни, чи їхати туди, ну неправильно, ну ні з яких точок зору. Ще раз кажу, не суди і не судим будеш, але я не можу просто цього зрозуміти, може так краще відповісти. Я знаю людину, яка загубила в районі 130-150 мільйонів бізнесу через принциповість і патріотизм. Бізнесмен, благодійник, меценат, дуже багато моїх проєктів зараз підтримує. І він мав бізнес в Росії. Він принципово сказав ні і все. І втратив майна, він займався будівництвом мостів, від 130 до 150 мільйонів. Євген Сур. Це людина, яка поступила як патріот, сказав все, крапка, я не буду працювати з такою країною. Втративши такі гроші, людина залишилася вірною Україні. Оце вчинок. Цей рік, який минає зараз, він був для тебе, ну, сповнений просто екстриму. Розкажи, що було таке найяскравіше? Ти знаєш, чомусь, я не знаю, може дійсно так м'язи підкачалися, що захотілося якось випробувати себе. І я підначиталася за багато міфів в Карпатах, в Гуцулів, що там в тих ініціаціях, тих опришків і того всього, ті мольфари, мені та все в голові вскружилося, що в людини може бути якийсь надзвичайний драйв, що це може бути надзвичайна енергія, яка вже буде невідомо, які ритми робити, вже ті звуки такі будуть, що просто вже вау. Я вирішила собі то загартовування пройти. І зробила собі такий музичний квест, ходячи по горах, потрапляючи у всі ситуації. Ти продовжуєш співати, перформити, загартовуєш свій голос і тіло настільки, що ти готовий заспівати в будь-яких умовах. Ходиш
ходиш по горах і просто чаруєш себе. І розумієш, що ну, ти вбираєш той вітер, ти вбираєш той драйв. А потім бачиш собі так озеро молодості на Буковелі, думаєш, та пірну вже, що там, скільки того життя. І йдеш, навіть інструктаж не проходиш, лізеш як дурак в то озеро на глибину 16 метрів. Ну, всі знають приблизно, яка гірська вода в гірському озері, температура. Дуже холодно. А на дні, уявіть собі, що там десь 6 градусів. І я лягаю на дно, і мені вже показують інструктори, що ми вже задубіли Руслана, і якщо хочеш, тут сама лишайся на тому дні, ми вспливаємо. Я переплутала кнопки, і замість того, щоб повільно винурювати, я взлетіла як торпеда. Я вилітала, у мене кров всюди вже, все отак. У мене всі мікрокрововилови, і в мене була проблема втрати слуху. Тобто я могла втратити слух. У мене був крововилив в барабанній перепонці, і мені хотіли робити операцію. Слава Богу, друзі виходили, все нормально. І в мене вже відновився слух повністю, хоча їздила в інститут, ми перевіряли. От, потім почала готуватися до альбому так ретельно, що застудилася так сильно, що в мене почався вже загноювання ока. Я так запустила, і мені роблять операцію на око нещодавно. При тому я їду на концерт в Румунії, виступаю, макіяж прямо на криваву рану, потім знімаю кров тече. Та то жах просто. І ти знаєш, і мало, як кажуть, горбата могила справить. Я думаю, що це, якщо мені хтось пробує зробити зауваження, екстрим – страшна штука. І мене дуже попереджали місцеві, навіть в Карпатах, що екстрим має бути з розумом. Якщо ти хочеш себе загартувати, то загартовуй, а не роби дурості. Дуже багато людей – бравада, ух, зараз ми покажемо. Оцю браваду треба вимикати. Ці понти дешеві треба в собі вимикати. Ідеш на екстрим, іди усвідомлено і дійсно себе загартовуй до наступних випробувань. Що твої мульфари кажуть? Коли в Україні мир буде? Останній мульфар, якого я знала, покійний Нечай, людина, яка дійсно багато пророцтв зробила. Ти знаєш, немає зараз вже таких, які би заглядали так в майбутнє. Або ми їх не вміємо чути, або ми їх не слухаємо. Україна наступає на одні й ті самі граблі постійно. Історія нас нічому не вчить. Погоду ми навіть не дуже її вивчаємо. Навіть зазирнути 360 років тому, Конотопська битва. Чому не вивчити? Чому ми виграли тоді? Чому ми виграли в Росії тоді? Тому що ми знайшли нарешті союзників. Ми знайшли основу, а не впали під дах, як завжди наші люблять. Наші люблять в Москву впасти під дах, щоб нас Кремль кришував. Навіщо? Ви ж продаєте себе, свої родини, своїх друзів. Я вже мовчу про країну, якщо такими категоріями не вміють мислити. Та, вони приходять до влади, що лишається? Кум, сват, брат, всіх нагодую, молодець, олігархи свої, то їх посунули, красота, нагосподарювали. Пробачте, я не маю права так говорити, бо, звичайно, звісно, і попри все це, здійснюються якісь процеси, і спроби, і позитивні речі відбуваються, і несправедливо критикувати, і не похвалити. І дякую, до речі, і президент хоча б щось зробив для порятунку Карпат. Це та тема, до якої я в цьому році мала безпосереднє відношення, бо вирубка карпатських лісів – це просто ганьба повна. І ви там зупинили цей процес? Ми частково підняли галас довкола цього процесу. Мафію цю побороти неможливо. Повір, вона так вкопана. Тобі погрожували? Погрожували. За нами джипи їздили, шугали нас. Я кажу, кого мене? Кажу, та я вже взагалі розшугана. Джипи пристроюються. Та ми їздили з камерами. Та, ми їздили з камерами, їздили з журналістами. Джипи вибудовуються. Що ви тут робите? Кажу, ну давай, кажу, поговоримо. Кажу, виходь. Кажу, ну, це смішно насправді, але ну, сумно. Я знаю дуже багато людей, які їздили і просто зупиняли ті всі трактори, зупиняли ті всі машини, просто поперек страйкували, пробували самотужки боротися з цим. Але мафія там досить сильна. У нас буквально хвилина, я хочу ще одне питання. Чому ти сказала, що треба нарешті зняти шаровари? Тому що ми країна значно глибша, значно історичніша, набагато цікавіше, автентична, набагато екзотичніша. Наші корні говорять про найдревніші культури і цивілізації. Країна, яка мала скіфи, сармати, трипілля, шумерів. Та нам би з Єгиптом сперечатися кожен день, розумієш, по надбанню.
А ми користуємося референсами, які нам нав'язала в свій час СССР, і сприймаємо себе як залишок радянської України. Забули. Шаровари, шароварщина – це умовно, це не буквально, це умовне поняття. Це коли ми не знаємо своєї автентичної культури і користуємося народною творчістю, яку нам псевдо просто замінили. Замінили тими піснями, які написали, тими рухами, які нав'язали. Сказали, от ви українці, отак себе і сприймаєте. От ваш трафарет і нема чого пхатися далі. Та ми отака нація, отака країна з такою от культурою фантастичною. Я всіх закликаю вивчати самих себе. Повірте, це дає таке натхнення, яке вам і не снилось. Руся, я тобі дуже вдячна за цю емоційну, дику розмову. І я, і всіх телеглядачів, і тебе вітаю з наступаючим Новим роком і бажаю нам всім і миру, і терпіння у новому році. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. З Новим роком, з Різдвом Христовим, хай світла в цьому світі і любові буде більше. Дорогі друзі, текстову версію інтерв'ю з Русланою читайте в інтернет-виданні «Гордон». Гарного вечора! Ми прощаємося і побачимося вже в новому році.